вірусні інфекції масово вкладають на лікарняні ліжка українців. З жовтня занедужило вже понад 1 700 000 людей. Хворіють цілими сім'ями та колективами. Якими інфекційними захворюваннями найбільше? І чим цей епідсезон відрізняється від попередніх? Розкажемо далі. В поліклініках Івано-Франківська наплив пацієнтів, більшість зі схожими скаргами. Погане самопочуття, озноб, головний біль, кашель і підвищена температура. Медики кажуть, це головні симптоми інфекційних захворювань. Їх зараз циркулює одночасно декілька. На сьогоднішній день відмічаємо справді зріст вірусних інфекцій. Серед них є і вірус грипу, і вірус гострих респіраторних захворювань. Аденовірус, також випадки ковіду. Захворюваність середньосезонно порівняно з минулими сезонами плюс 35-40%. Це дуже багато. Ці сезони, які є цього року, безпрецедентні по кількості захворівших. Щотижня в Україні фіксують понад 1500 000 нових випадків захворювання ГРВІ, грипу та ковіду. Із них більше половини серед дітей. Із 35 000, понад 35 тисяч здобувачів освіти у нас не відвідало в межах 14-16%. Натомість у жовтні місяці у нас картина була, це 9-11% відсутніх через хворобу. Це свідчить про те, що почастішали випадки захворювання на грип ГРВІ. Епідсезон почався у вересні і дуже стрімко, кажуть медики. Тривалість перебігу захворювання та одужання значно зросла, а ще багато пацієнтів хворіють по декілька разів за сезон, чого не було раніше. Тривалість захворювання йде довшим, не короткий, та люди більш триваліше, період одужання є не такий швидкий, як зазвичай. Окремий такий момент, який ми відмічаємо в цьому сезоні, чого ми не фіксували раніше, це коли люди повторно протягом одного сезону переносять 2-3 рази гострі респіраторні вірусні інфекції. Це ненормально. Проходить місяць-півтора, людина з тими самими симптомами, подібними, звертається до лікаря. Всі ці особливості, припускають медики, можуть бути наслідком коронавірусної інфекції. Після перенесеної коронавірусної інфекції в людей дуже постраждав імунітет. Ну, станом на сьогодні це, в принципі, вчені це питання вивчають. Можливо, це такий тривалий постковідний синдром, на фоні якого всі звичайні наші гострі респіраторні вірусні інфекції себе по-іншому проявляють. Ослаблений імунітет – раз, і психоемоційний стан, тривожність людей – два, переживання. Враховуючи ситуацію дану в нашій країні, люди ослаблені, люди тривожні, і відповідно імунна система не так добре справляється, якби цього факту не було. Наразі в Україні циркулюють віруси грипу А та Б, паралельно і ковід. У двох областях – Вінницькій та Кіровоградській – виявили випадки нового субваріанту коронавірусу Пірола. Цей штам відрізняється від попередніх високою заразністю. Та найбільша кількість звернень до медиків все ж з ознаками ГРВІ. Хворіють цілими сім'ями, особливо відмічають, кажуть, що на роботі 10-12 людей одночасно йдуть на лікарняний листочок. Це в колективах. Медики кажуть, наразі окремо від респіраторних інфекцій вакцин немає, тож рекомендують людям, які часто на них хворіють, перед початком епідсезону бодай щепитися від грипу та ковіду. А ще обов'язково взяти дозу препарату Превенар, який запобігає виникненню ускладнень у вигляді пневмонії. Ті люди, які є часто тривало хворіючими, які є в групі ризику, які колись перенесли важкий ковід і мали постковідний синдром, їм, звичайно, що важливо вакцинуватися, уникати великого скупчення людей, не контактувати, свідомо не контактувати з хворими людьми і вчасно звертатися до сімейного лікаря. Тому що подекуди 1-2 доби призводять до того, що виникає ускладнення у вигляді бронхіту, у вигляді пневмонії і закінчується це все стаціонаром, великими коштами і великим ризиком для здоров'я. В Івано-Франківській області в грудні від ускладнень грипу померли вже 2 людини. Наразі в Україні переважає захворюваність на ковід, кажуть медики.
І в перший місяць нового року прогнозують збільшення випадків захворюваності на грип. Вкладає на лікарняні ліжка українців і туберкульоз – 500 хворих за минулий рік. Кількість нових випадків цього захворювання на Прикарпатті б'є рекорди, кажуть лікарі. Лідер по захворюваності – Івано-Франківський район. Тут недугу діагностували у майже 200 людей, а це понад 30% від загальної кількості хворих. Ми відмічаємо підвищення захворюваності на туберкульоз на 24%. Взагалі, якщо проаналізувавши ситуацію до ковіду, то за 2 роки ковіду і 2 роки повномасштабної війни ми маємо дуже сумну статистику, на жаль, і зростання захворюваності на туберкульоз з 20-го року на 62%. Одна з основних причин росту захворюваності – війна в країні, каже медикиня. Фактори ризику, при яких людина може захворіти на туберкульоз – це є недоїдання, стреси, якісь переживання, фізичні перенавантаження, скупчення людей в одному місці. Ну і, звичайно, це все відбувалося в нашій державі протягом останніх 2 років. Пані Надія, лікарка, рентгенологиня, каже, відколи у медзакладі з'явилося оновлене устаткування, зокрема і портативний рентген-апарат, виявити недугу вдається значно швидше. Ми зробили вже 38 знімків важкохворим пацієнтам. Утримуємо дуже високоякісне зображення, діагностуємо дисеміновані туберкульози з розпадом, пневмоторакси. Навіть був у нас пацієнт з переломом, ну, хворий на туберкульоз і мав переломи тазової кістки, і робили і на кістки. Дуже хороша якість, плюс він мав дозвіл. Отриманий знімок лікарка переглядає на моніторі комп'ютера, каже, більшість лежачих пацієнтів не вдалося б якісно продіагностувати зі звичайним обладнанням. А для отримання точних результатів хворий має здати необхідні аналізи. Повний аналіз медики роблять тоді, коли при первинному дослідженні виявляють збудника. Здаємо кроту на GeneXpert спочатку, якщо це хворий, який ніколи не хворів, ніколи не лікувався. Якщо ми виявляємо GeneXpert позитивний, ми доробляємо всі результати. Але в перший день є, чи є мікобактерія, ми знаємо, і чутливість до основного протитуберкульозного препарату. А ще лікарі наголошують на важливості щорічних обстежень, адже, за їхніми словами, лікувати туберкульоз значно легше на початкових стадіях.